Обійми проти самогубства. 10 вересня відзначають Міжнародний день протидії суїцидам. Цього дня дніпрян закликають взяти участь у фото-флешмобі «Обійми дитину». Таку акцію проводять уперше не лише в Дніпрі, а й в Україні. До участі запрошують не лише батьків, а також вчителів, вихователів, тренерів і тих, хто опікується проблемами дітей. Закликаю 10 вересня на своїй сторінці в Фейсбуці або в інших соціальних мережах викласти фото дорослого з дитиною або з дітьми, якими цей дорослий опікується, з хештегом «Обійми дитину». Безумовно, це в першу чергу батьки зі своїми дітьми, дітьми-підлітками. Найчастіше вони в нас опиняються в біді, так як вважають себе вже дорослими. А насправді вони потребують такої ж уваги, любові, піклування від батьків, як і маленькі діти.